Україна та Велика Британія домовилися про спільне будівництво військових кораблів та баз для українського флоту. Церемонія відбулася в Одесі на борту ракетного есмінця Королівського військово-морського флоту HMS Defender. Міністр з питань оборонних закупівель Великої Британії Джеремі Квін та заступник міністра оборони України Олександр Миронюк підписали меморандум про реалізацію проєктів морського партнерства між консорціумом промисловості Сполученого Королівства та ВМС України. Серед присутніх секретар РНБО Олексій Данілов, перший морський лорд Великої Британії, адмірал Тоні Радакін та посол Великої Британії в Україні Мілінда Сімонс. Для мене велика честь бути в Одесі. Це ще один крок вперед україно-британських відносин у сфері оборони, які і так міцні. Наші Збройні сили чудово разом навчаються, проводять тренування, і це черговий крок до подальшої співпраці та підсилення флоту. Об'єктом угоди є передача Україні передових мінних тральщиків та ракетних човнів. Меморандум, який зараз підписаний, це імплементації, який чітко визначає кількість техніки, яка буде побудована і передана. А також ми сподіваємося, що перші контракти вже будуть підписані в августі місяці. Фінансування буде з британської сторони, з нашої сторони буде участь наших підприємств для того, щоб забезпечити повний цикл, життєвий цикл цих катерів безпосередньо в Україні. Документ передбачає спільне проєктування та будівництво військових кораблів в Україні та Великій Британії, реконструкцію українських суднобудівних підприємств та будівництво 2 баз ВМС України. Це значне підсилення на тлі російської агресії в Чорному та Азовському морях, переконаний командувач ВМС Олексій Неїжпапа. В цьому меморандумі прописані, які напрямки нашої співпраці будуть виконані в ближайший час. Тобто відповідний графік цих домовленостей, яке буде включати передачу до складу військово-морських сил протимінних кораблів, будівництво ракетних катерів, до обладнання відповідної зброї платформ, які є зараз в складі військово-морських сил, і будівництво військово-морських баз як на Азовському, так і на Чорному. Також до складу українського флоту увійдуть 2 тральщики класу Сандаун, що зараз є у складі Королівського флоту. Кораблі надійдуть до складу українського флоту після повної ревізії, модернізації, додаткового оснащення та відповідної підготовки майбутньої команди. 8 катерів буде побудовані за вимогами військово-морських сил, вони мають вже відповідний дизайн. 2 перших катера будуть побудовані в Великобританії, інші будуть побудовані в нашій країні на підприємстві, яке буде визначено англійською стороною. Угода стала продовженням підписаного торік меморандуму між Україною та Великою Британією. Історичний документ, підписаний на базі королівських ВМС у Портсмуті, передбачає фінансування оборонних проєктів на $1 250 мільйонів фунтів стерлінгів.